Привіт, сьогодні у цьому відео я хотів би пробігтися з вами по простим функціям, які я використовував у демо-відео LaunchKey MK3. Це дійсно легко, я почну з лупу, який я знайшов на Splice. І зараз я трохи прикручу гучність наших клавіш. І це буде невеличкий лайф, який я підготував для вас заздалегідь. Я використовую AAA-сесію бандлів і девайс-мод. Використовую стоковий пресет, щоб прийти до якогось бруднуватого звучання. Трек 3, на якому я награв барабани. Запис барабанів – реально легкий процес. Просто запускаємо кліп і йдемо в драм-мод. Що ж, поки що залишу записане, так як я не хочу стрибати назад у сесію і записувати там. Але це круто, тому що я можу квантизувати прямо тут. Відчуйте цей грув рівно по сітці. Повертаючись до сесії, приступимо до басової партії. Це дійсно цікаво. Так, включаємо арпеджіатор, він враховує звукоряд. Я знаю, яким що повинно бути, бо грав це раніше. Погляньте, він буде змінюватися, мутувати, застосовуючи це. Я весь час потрапляю в ноти. Піч трохи коливається. Пишемо простенький бас. Квантузуємо це. Круто. Що ж, після цього я приступаю до наступного треку, буду використовувати такий семпл як LE. Це легка модифікація семплу від Serato. Плюс у мене є другий луп зі Splice з жіночим вокалом. Повертаємося до Drum Mod. Я можу грати відривчасто. Запишемо. Квантизуємо це. Супер просто, і одна крута річ про семпли. LE – це те, що можна робити кі. Перемикатися між ключами у потрібний момент. Зараз звучить мінор. Я транспоную семпл на цей лад. Виходить досить круто, ну і звичайно ця вся штука дуже крута. Йдемо до наступних доріжок. Приглушимо наші головні акорди. Трохи підвісимо барабани. Зараз я звернувся до Scale Chord моду. Це коли ви можете використовувати педи для гри акордами, використовуючи даний вам звукоряд. У нас мінор. Я награв щось прикольне, використовуючи ультрааналогову сесію Device Mode. Так, це те, що треба. І як два пальці об асфальт. Ось воно. Нічого складного.